Звідки цей пафос? З чого-то треба починати в будь-якому случаї. Алкоголь і футболісти – це тема дуже актуальна. Мене ближе Хмелєвському. Металург в аматорах. Де логіка? Для мене це ніже плінтуса, як говориться. У металурзі платять у скільки разів менше? Пропускаю цей вопрос. Блін. Футбол – гра мільйонів. Поруч зі мною один із цього мільйона – Ілля Корнєв. Ілля? Здравствуйте. Вітаю. Ілля Корнєв, форвард міського футбольного клубу «Металург», виступав у прем'єр-лізі у складі трьох різних клубів – запорізького «Металурга», харківського «Металіста» і донецького «Олімпіка». Перший тренер – Микола Сіновалов. Ти одразу погодився на інтерв'ю, це радує. Піар, увага з боку медіа. Наскільки це важливо для футболіста? Ну, я думаю, що для футболіста це важливо в першу чергу, тому що так швидше розвивається сфера футбольна. О команде, если говорят в интернете, ее больше узнают, это интересно и болельщикам, и всем окружающим, кто интересуется футболом. Поэтому, я думаю, это немаловажно на футболе сейчас. У футболистов отпуска, как правило, двічі на рік. В літнє міжсезоння, в зимовое міжсезоння. Як ти проводиш відпуск? Ну, начал отпуск, поехал на море с другом и с девушкой, мы отдохнули неделю. Ну, а после просто поддерживал форму то в тренажерном зале, то с ребятами в футбол мы играли. Ну, так просто спокійно, без всяких там привілеїв. Стосовно останньої відпустки, це був сонячний Дубай. Кожен футболіст другої ліги може дозволити собі відпочинок в такому місці. Не знаю, може чи ні, але я не скажу, що у мене там, може, як деякі подумають, у мене якась велика зарплата, це не так. Це я своїми силами, своїм трудом насобирав якесь определене кількість средств, і з допомогою цього сделал себе такой отпуск, поэтому ничего такого сверхъестественного не было. Илья, где тусят футболисты «Металлурга» после матча? Тусят? Не знаю, я давно не тусил, наверное, это было последний раз, наверное, лет 20. Сейчас я уже, ну как-то неинтересно, знаете, больше люблю, может, где-то в ресторане посидеть так, просто спокойненько, без тусовок уже. Но вы ж между собой спілкуєтесь. Ну, не знаю. Ну, наверное, я думаю, если это летнее время, то это, наверное, веселый Роджер какой-то, скорее всего. Там, где больше людей, интересна музыка. Тобто влітку шукаєте футболістів веселого Роджера? Да, туда подъезжайте. 15 серпня 2015 року. Пам'ятаєш цей день? Ну, это, наверное, гол, первый мой гол Прем'єр-ліги дебютный. В Орскле, Полтаве. Здесь, на родном стадионе, в Запорожье. Ну, хорошее воспоминание. Жираківський на правому фланзі, передача низом, удар! І 1-0! Запоріжжя забиває другий м'яч у цьому чемпіонаті. Корнєв, єдиний нападник. Ну хто, як не він? Які емоції були у 18-річного хлопця, який вперше забиває у прем'єр-лізі? Неописуемо, мабуть, це було. Навіть не знаю, з чим це можна було порівняти. Я дуже сильно був рад. Ну, навіть можна було по відео це зрозуміти, що не знав, куди біжати, мабуть, коли я не повірив спочатку, що гол забив, а потім вже, коли осознав, на наступний день, звісно, було дуже приємно. Ну, це благодаря, мабуть, всій роботі команди, тоді колектив у нас хороший був, по крайній мірі, на той момент, до осінньої частини чемпіонату, літом ми ще давали якийсь результат, тому було приємно дуже. У мене є відео, твоє інтерв'ю після того матчу з Ворслею, і я так думаю, ти це інтерв'ю не бачив. Давай подивимось. Давайте. Непривычно было первый раз одеть футболку «Металлурга» в премьер-лиге. Было интересно, как она на поле. А после гола, ну, впервые такое испытывал. Ну, и в U19 забивал, а вот когда вышел с Ворсклой, забил гол, да, просто переполняли эмоции. Сильно ты изменился с того часа? Ну, конечно, в плане досвиду футбольного, наверное, больше мышления выросло. Потому что на тот момент, когда я выходил играть в футбол, у меня не было каких-то... Как вам объяснить правильно? То есть я бежал, знаете, на желание. То есть я бежал, у меня сил не было, ну, пытался как-то доказать тренерам. Сейчас уже больше продумываю, есть ли смысл в этом моменте побежать. Может, лучше сэкономить силы, я в следующем каком-то моменте эти силы использую по правильной нужде. Ну, поэтому. Ну, але зачіска схожа. Модний був ти 18 років, 22. Взагалі, багато уваги приділяєш своїй зовнішності? Зовнішності? Немного. Единственное, что когда прихожу в парикмахерскую, у меня есть фотография определенная, я прошу только так стричь, потому что пару раз бывало, люди там выдумывали свою какую-то стрижку, и мне не очень нравилось. Поэтому, ну, стрижки дам, много внимания приділяю. Ти єдиний в команді, хто переживав втрату того «Металургу» прем'єр-лізі. Як це все переживали всередині колективу? Тяжелий вопрос, наверное.
знаете, первое время, когда «Металлург» распался, то, ну, поймите, не платили деньги, как бы тяжело было всем футболистам, и каждый думал какую-то надежду, что сейчас команда распадется, да, ты найдешь себе какую-то команду. Ну, где-то облегчение даже, может, было, когда ты, ну, тебе не платили деньги, то есть, ну да, ты бегал. Лично я, мне главное было, чтобы я как-то засветился, ну, я старался, в каждой игре выкладывался. Остальные ребята, я не знаю. Команда с твоего, ну, родного города, ты, лично я не могу понять, как тогда могли так сделать, допустить. Как бы второй круг по-любому надо было доиграть. Не надо было найти какого-то спонсора или полуспонсора, я не знаю, какие-то деньги вложить. Ну, это неправильно, я считаю. Ну, команда должна была быть по-любому. Тоді було багато розмов навколо команди, навколо ситуації, і говорили про конфлікт усередині команди, там старші, молодші футболісти. Як це все було насправді? Ну, был конфликт, да. Какой-то момент из некоторых, ну, не буду говорить фамилии футболистов, они нас всех собрали, сказали, что так и так есть какой-то некий, непонятка какая-то некая в плане футбола, некоторых игр, которые мы играли, и, так сказать, решили все это вылить на футболистов постарше. Ну, я не знаю, насколько это нужно было делать на тот момент. Це молоді сказали старшим, що ви зливаєте матч? Ну, не то, що зливаєте, ну, не знаю, як це правильно. Ну, да, какая-то непонятка була. Я тоді, ну, самі поймите, мені 18 років, я не, ну, да, туди сказали подойти, я подошел, то сказали, то, поэтому, може бути, где-то неправильно, надо було какие-то доказательства иметь. Поэтому, когда я сейчас уже переосмислил это, я считаю, что это не совсем было правильно. Если были бы какие-то доказательства, тогда можно было идти и о чем-то разговаривать с ними. А так, может быть, даже навредили друг другу. Ну, мова йде про гру на контору. Ну, я думаю, що так. Да. І прізвища ці там Лисицький, Гвілля. Ну, Гвілля якби був проти. Який із, да, молодих, да, йшов проти тих, хто, да, старший. Правильно. Взагалі, в Запоріжжі ставки, футбол, зливали матчі. Це дуже болючою стало темою пізніше. Ще з одним «Металургом». Ти спілкуєшся з багатьма футболістами, ти знаєш більше. Наскільки взагалі ця проблема є серйозною в Україні? Та это очень серьезно. Я лично, я не могу понять, зачем этим заниматься, не, и какой от этого толк футболиста. Но если ты этим занимаешься, смысл тогда вообще тренироваться? Ну, можно не тренироваться, а просто выходить на игры. Ну, я не могу этого понять. Ну, для меня это ниже плинтуса, как говорится, поэтому это ужас. Сам не ставишь? Не, я таким не занимаюсь. И никогда не ставлю? Ну, спортлига, ну, это когда я был в классе, там, в восьмом, это «Экспрессы», которые футбольная. Лига чемпионов, там, Лига Европы, а таким я не занимаюсь. Складно зрозуміти, чому тут знаходимось. Перший, поки що, єдиний трофей міського футбольного клубу «Металург». Яка твоя заслуга у цьому? Та, ну, я думаю, не сильно велика, тому що в групі я сыграл за команду, а потом поехал за границу, так сказать, на просмотр. И в связи с этим я считаю, что ребята больше намного заслужили, чем я, наверное. Ну, все равно приятно, молодцы. Что это был за клуб и чему ты повернулся? Я уже название не сильно помню. Ну, по-моему, это Литвы, с высшей лиги команда. Приехал, все нормально было, игра, забил гол. Ну, в итоге, так сказать, спортивный директор решил, что им надо футболисты, за которые, так сказать, есть там определенные моменты, они привозят, так сказать, темнокожих футболистов, и им зарплаты платят их агенты. И у них не было, видно, средств на зарплату, или я не знаю, в связи с чем. Ну, они сами пригласили, сами, так сказать, отправили. Это жизнь, двигаюсь дальше. Як ти домовляєшся за такі от трансфери в команди, які навіть назву ти не знаєш? Ну, это не я домовляюсь, это со мной связался один человек и говорит, есть возможность поехать, я все оплачиваю. Я говорю, ну, давайте, попробуем. Вот так и получилось. Іля, тут є фото, де ти забиваєш перший гол вдома в історії міського футбольного клубу «Металург». Які тоді були емоції? І наскільки глядач нинішнього «Металурга» відрізняється від глядача того «Металурга» в прем'єр-лізі? Тяжела гра була, якщо чесно, не ожидав. Це перший аматорський рівень. Я навіть не знав, що настільки тяжело буде. Тобто команда окопалась, ми... багато людей прийшло, во-первых. Це огромне спасибо людям, які прийшли. Тоді, по-моєму, якщо не ошибаюсь, около 6 тисяч людей, мабуть, було. Играли, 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 не могли забить, и вот этот гол, ну, все были рады, конечно, тем более первая игра и на домашней арене, мы даже обязаны были выиграть, и выиграли эту игру. Гірше жіночого колективу, суто жіночого, є суто чоловічий колектив. У вас так і є. Наскільки всередині мікроклімат в команді? Сейчас? Зараз. Сейчас уже тяжело, раньше было, я не спорю, да. І з приходом новачків?
Ну, не в плане того, что нам было неприятно, как бы, или какая-то еще ситуация. Просто еще не понимали именно футбольно. Может быть, оно с футбольного быта переходило в повседневно, и из этого, может, было бы тяжело. Ни в коем случае, там, не хочу сказать, там, не нравился кто-то, все нормальные ребята, поэтому, ну, все у нас, ну, довольно-таки нормально. Ну, я знаю, що на тренуваннях доволі жорстко все відбувається. Підкати, не прибирають ноги, там, травми. Не, ну это тренировка, ну как по-другому. Надо, если в тренировке ты будешь вылаживаться, то и на игре будет легко. Может быть, где-то да, чуть-чуть перегибаем, но а как по-другому, только так. Англия, мини. Англия. Якщо відірватися від реальності, в який топовий клуб світу ти хотів би прийти вже? Ливерпуль, наверное, скорее всего. У Ливерпуль? Ну, да, моя любимая команда на данный момент. Может быть, когда-то повезет, как Саня Зинченко. Тоже начиналось же снизу относительно. Если брать у нас, это чемпионат Москвы начинал. И потом потихоньку Уфа, и уже, думаю, все может быть. Ілля, хочу перевірити твою обізнаність у футбольних термінах. У мене запитання, ти даєш відповідь. Для футболістів твого амплуа характерний вираз «Fox in the box». До речі, про Англію ми говорили. Що це мається на увазі? Ну, наверное, знаходиться в штрафной площадке, скорее всего, я думаю. Или, ну, Фокс, это, насколько я знаю, это лиса, правильно? Да. Это, ну, значит, надо быть хитрым именно в штрафной площадке. Центр форвард, який практично живе в чужій штрафній, правильно, дослівно лисиця у клітці. І ще одне, футбольним сленгом слово вата. Що значить? Вата. Не знаю, вкопаний, наверное, какой-то, или вялый какой-то. Нет. Не знаю, даже не могу. Вата. Не скажу. Гра без гольових моментів. Які у вас цікаві прізвиська в команді між собою? Чим ти з нами поділився? Много всяких приколів, але я не буду. Пусть це буде у нас в колективі. Я вам чесно скажу, що у нас, ну, на даний момент нету прямо іменно... Ми, якщо можемо, сокращаємо фамілії, допустим, там... Вот меня корень называют, потому что корень – фамилия. У нас как-то нету такого. Может быть, если бы мы были коллективом, знаете, как вот в футбольных школах, там, в U19, когда люди все вместе с самого там и вырастают, да, какие-то клички. Сейчас же такого нету, потому что есть новые ребята, которые поприходили, есть. Мы просто сокращаем фамилии, либо и по имени. Ну, это как реальность такова сейчас. Поэтому смешных у нас нет. Может, если будет, я вам потом скину. Від чого ти кайфуєш у житті? Може, як всі там зависаєш у фіфу? Може, ти майстер розгадування сканвордів? Покер? Да, наверное, покер більше. Ну, начал... Когда-то давно еще в школе мне интересно было в Poker Stars поиграть, так чисто, ну, не на какие деньги, просто обычные турниры. А сейчас уже как-то так пошло-поехало, по чуть-чуть начал. Ну, не знаю, можно это говорить или нет, ну, на небольшие деньги. Ну, интересно, знаете, с интересом играешь, поэтому прикольная игра. Яку суму найбільшу вигравав? Ой, наверное, сейчас я выиграл $65. Там было. Я прыгал по квартире, радовался. Ну, не в плане того, что это какая-то сфера, конечно, но все равно денежки не маленькие. Ну, интересно было. Вот, ради того, что, по крайней мере, с суммой, которую я зашел и которую выиграл, то это нормальная сумма. Сайт Трансфермаркет оцінює твою вартість у 150 тисяч євро. Маловато так чи нормальна сума? А, ну, сейчас уже это большая сумма, я думаю, сейчас столько не стоит, скорее всего. Раньше, наверное, когда я играл, ну, было и 200, я помню, сейчас уже снизили на 50 тысяч. 50 тысяч туди-сюди, в принципе. Ну, да, тут никому не важно. В Украине, тем более, я думаю, все равно. Хоть ты будешь 25 тысяч евро стоить, я, наверное, вряд ли кто-то купит. Ну, и разве что, если ты уже назабивал там десяток, тогда да. Ілля, Металург у прем'єр-лізі, Металіст у прем'єр-лізі, Олімпік у прем'єр-лізі, Металург в аматорах. Де логіка? Та логіки ніякої, це стечення обстоятельств. Так в житті вийшло, що після Олімпіка не закінчився контракт, ми по обоюдному рішенню вирішили розірвати контракт і залишився без команди. І мені треба було, ну, шукати команду, як звичайний футболіст це робить. Я поїхав на просмотр. Это тогда мне получилось, выпал шанс в Сербию поехать. Мы связались, и со мной связался один агент, я поехал в Сербию. Первая тренировка буквально минут 20, и у меня щелчок в мышце передней части бедра. И, ну, думали, что может просто растяжение. Там по Сербии, по больницам ездил. В итоге в Запорожье приехал, сделал МРТ, и показалось, что надрыв 5 сантиметров глубокий. Поэтому в связи с этим я полгода пропустил. И ни агентов, никого у меня. Ну, я понимал, что, ну, кому я нужен буду с такой травмой. Во-первых, я сам не знал, вылечился я или нет. И вот получилось так, что Металлург дал
шанс попробовать. Ну да, я понимаю, это аматор. Ну, с чего-то надо начинать в любом случае. Я думаю, ничего плохого с этого не случилось. Я какую-то школу определенную прошел. Как говорится, с самых низов начну. Я думаю, что, может быть, мне это пригодится. Далі в програмі – футбольний пафос позапорізьки, міф чи реальність, які зарплати у гравців «Металурга» та коли зіграє весілля Ілля Корнєв. Ти, 19-річний пацан, покидаєш «Металург» і знаходиш для себе команду прем'єр-ліги «Металіст». У тебе був свій агент? Ну, не мій агент був. Це була така ситуація, я сидів вдома. Уже, наверное, более от безысходности уже, ну, тяжело было тогда найти команду, потому что много свободных агентов, это не так, как там на работу где-то устроился, там ты один на вакансия на троих человек, а тут намного больше людей. И такая ситуация, Саша Копленко был в «Металлисте» на тот момент, и он позвонил и говорит, что делаешь? Я говорю, ну, дома сижу, что мне делать? Говорит, ну, есть такая возможность, приезжай, мы на сборах в Турции, тебя посмотрят, если все нормально, то останешься. Я говорю, хорошо. Это у него тогда агент был на тот момент. Ну вот с помощью его я приехал, две игры сыграл и остался в команде. В «Металісті» ты зіграв 4 матчі у прем'єр-лізі, але запам'ятався голом ворота самого донецького «Шахтаря». І той момент ти пам'ятаєш, я думаю, на все життя запам'ятав. Із передачі Соболя, із рикошету від Степаненка, забив Корнєв. Всі футболісти-вихованці «Металурга». Які взагалі емоції у молодого пацана, який забиває ворота «Шахтаря»? Наверное, где-то можна сравнити це з голом, коли я в Орсле забив за «Металург». У тебе футбольна чуйка? Та ну, какая футбольная? Если бы я забивал по 20 голов, наверное, на тот момент, да, была бы футбольная чуйка. Так, это, наверное, больше стечение обстоятельств. Хотя, надо тоже оказаться в этой позиции и забить гол. Ну, тогда и сдавалось, что у тебя футбольная чуйка, бо Ворскла, «Металіст», и карьера твоя шла вгору. Как ты відчував по себе свой прогресс? Даже от «Металісті», даже эту игру взять с «Шахтером», ну, мы проиграли 8-1, тут, конечно, тяжелая игра была. Ну вот после игры некоторые люди, там около футбольной, можно так сказать, и ближе, которые к футболу принадлежат, они подошли, ну уже в Харьков мы приехали и сказали так и так. Да, вы проиграли 8-1, но где-то в этой игре не скажешь, что тебе там 19 лет по футболу, там, по некоторым меркам, то есть шаришь уже более-менее относительно нормально. Ну было где-то приятно, я даже сам чувствовал. Раньше, может, где-то суетился больше, там в одно касание старался сбросить и не точно давал, а сейчас, ну не сейчас, а в тот момент, где-то уже более-менее включал мозги в некоторых ситуациях. «Металіст» повторює долю «Металургу», ти переходиш в Донецький «Олімпік». Столиця, команда прем'єр-ліги, гроші інші. Взагалі, от столичного життя ти вкусив сповна? Я жив за Києвом, тому не відчував сильно, що я в столиці жив. Коли там на тренування їхали, чи виїжджали погуляти, то тоді, ну, чесно, мені не дуже подобався Київ. В плані суети багато, і мені більше такий город, як Запоріжжя, подобається. Так, да, какие-то там красоты есть, какие-то, может, места есть, торговые центры у них, конечно, раза в три, наверное, больше, чем наши, но, опять-таки, я больше придерживаюсь, наверное, Запорожья, чем Киева. А что для тебя важливее, карьера или внутренняя рівновага якась? Ты сказал, Киев – это не моя, а Запорожье – тут мне спокойно. Не, ну, конечно, карьера, ну, опять-таки, Олимпик, когда я был в Олимпике, команда… Не было много молодых футболистов, был я, был еще вратарь Ярик. То есть нас два человека, и все средний возраст, там, около 28 лет. Поэтому я в такой команде первый раз, и в плане морали и тяжело было. Часто переглядаешь на ютубе ті голи, які забивав? Та, наверное, раз в месяц смотрю, да. Бывает дело. Ну, не только те голы, и смотрю, которые я сейчас забивал уже во второй лиге. Где-то делал анализ какой-то. Некоторые даже моменты, которые не забивают, тоже смотрю где-то, как надо будет себя вести в следующих ситуациях. Весь сезон, вже зараз у другій лізі, Олег Таран каже про те, що якби Корнєв забивав хоча б половину своїх моментів, то був вже б найкращим бомбардиром другої ліги. Ну, согласен з ним абсолютно. Є моменти, які треба реалізовувати. Стараюсь над этим работать. Я думаю, что во второй части чемпионата я все-таки порадую, ну, большим количеством голов, чем сейчас. Твоя трансферна вартість 150 тисяч євро. У «Металурзі» платять у скільки разів менше? У 150 разів менше чи більше? 150. Як у тебе з математикою? З математикою я вже забув, наверное, коли я читав останній раз. Ну, можу вам сказати, що у нас
просто средняя зарплата по Украине, могу так сказать. Средняя по Украине. Так. Никаких супер, как думают некоторые люди, что у нас там заоблачные какие-то зарплаты, такого нет. До речі, тобі ніколи не писали, там, типу, дай гроші, ну ти ж футболіст, багато заробляєш. Наверное, если бы я играл где-то за границей и знали, как минимум, что я в каком-то топ-клубе, тогда, возможно, люди писали. А так, даже когда там играл в том же Металлисте, в Олимпике, в Металлурге, ні, никогда такого не было. Ілля, Металлург – найсильніша команда своєї групи в другій лізі? Ну, по потенціалу, я думаю, що да. Тоді чому у нас четверте місце, то п'яте? Ну, я думаю, что, наверное, это как минимум, потому что у нас новая команда. Ну, я вам серьезно скажу, что мы, ну, вот ребята, которые приехали, да, когда мы все вместе собрались, никто не знал. Мы как минимум 2 месяца не могли привыкнуть друг к другу в плане только общения. Потом потихоньку мы начали. Сейчас уже сложился какой-то определенный коллектив. Поэтому, поймите, тоже тяжело было. Один думает, побежит в ту сторону, другой думает, что он побежит в другую сторону. Вот. С этого и складывалось, да, это надо было реализовывать те моменты, как за себя я говорю. Если бы, может быть, и забил, как говорил Олег Анатольевич, половину, то, может быть, и легче было, но все равно. Новая команда, но я думаю, в второй части нам намного легче уже будет. Илья, який найбільший фейл у твоєму житті? Може, пов'язаний з футболом, може, не пов'язано. Який от такий от промах, який такий от випадок був, де коли ти, блін, ну, сталося, соромно, ну, але це було зі мною. Тяжело, я сейчас не отвечу. Ну, якщо в футболі, промах, навіть у цьому или... сезоні, якийсь промах, де там з півметру зарядив вище. Ну, я думаю, що це іменно обідна ситуація, це от, коли ми вдома грали з Орняком, коли вже один на один вроді вихожу, ну, може бути, не по центру ворота, це більше з боку було, і коли не забив, тоді, мабуть, що ж в п'ятки все ушло. Я розумів, як там зараз тренера, болельщики, як всі, як вони. Ну, вот это, наверное, был один из тех переворотов таких. Это, ну, у меня в голове все перевернулось, и было, наверное, неделю вообще как поникший был. Ну, от не забив ти в домашньому матчі, тренер там матом тебе, вболівальники так само. Як ти сприймаєш таку критику, і як ти сприймаєш конструктивну критику? Та, ну, одинаково. Ну, а як по-другому? Якщо чоловік вже бачить, що вже повинен гол бути, а ти не забиваєш, я б, мабуть, на місці і болельщика, і тренера так би сам поступив. Тому абсолютно нормально. Я розумію, що чоловік повинен забивати такі голи. Тим більше, якщо якийсь опит вже є за спиною, то я обов'язан був це робити. Ну, видно. З часом ще у мене є час, я думаю, все буде нормально. Чи криють матом тренери футболістів у перерві, коли от там не забили, там нічия або програють? Як матом? Ні, не, от я скажу, що практично в моїй кар'єрі не було такого, щоб тренер зайшов, там п'ятиэтажним матом накрив. Конструктивно на повышенных тонах, но щоб мата такого нету вообще. В принципе, это, я понимаю, тренера, они все говорят всегда, то есть даже взять Олега Анатольевича, он говорит, ну, я с вами разговариваю с футболистами, то есть я должен, ну, я не должен подниматься на какую-то планку выше вас. Да, я заслуженный футболист, но я не имею права повышать, но голос может повысить. Никогда он никого не оскорбил, это ему большой плюс, поэтому в этом плане он, ну, молодец. Илья, чему у футболистов так много пафосу? Чому вони вирізняються своєю поведінкою на стадіоні під час там перегляду матчів від інших спортсменів, від боксерів, там, дзюдоїстів, баскетболістів? От звідки цей пафос? Та я не знаю навіть, ну... Та я б не замічав, як би, пафос. Знаєш, які футболісти і хто. Якщо там... Где-то в Європі, там вже поігравши... Ні, не в Європі, в Запоріжжі. В Запоріжжі, а я не знаю, за кого це, хто у нас такий пафосний. Ну, футболістів видно здалека, знаєш, за походкою, за поведінкою, і не завжди на стадіоні, і в нічних клубах. Ні, ну так, в нічних клубах, ну так, як там, ну, наверное, хочуть випендритися перед дівчиною якоюсь, скоріше всього. Ну, я не знаю, я не при, ну, я б не сказав, що у мене за себе лично, я не можу сказати, що я пафосний якийсь, я завжди стараюсь спокійно себе вести і ніколи не ставлю себе вище кого-то, поэтому у мене, ну, за собою, по крайней мере, такого не може бути, хтось там. Ну, я стараюсь так не увлекаться і не займатися. Ну і скажи мені, як ти плануєш подальшу свою футбольну кар'єру? Ти хочеш в Запоріжжі дійти з Металургом до прем'єр-ліги, чи все ж таки діяти по ситуації? Так, да, наверное, по ситуації, якщо, дай Бог, вийдемо в першу лігу, і вже від неї, наверное, відталкиватися, що далі. Ну, я сподіваюся, звісно, що ми вийдемо, але це було б толчок туди, вверх, для всіх нас, для міста, для болельщиків. Для клуба, в первую очередь, что
команда снизу, самих, по чуть-чуть, и так само. Главное, чтобы помимо того, как мы идем вровень с уровнем футбола, то есть это аматоры, вторая лига, мог клуб нас поддерживать в плане, ну, вы поняли, финансово. Чтобы не было такого, мы в первой лиге, и дай бог мы туда попадем. И с первой лиги, если мы, еще раз говорю, дай бог попадем в высшую лигу, чтобы было для этого все, вы же знаете ситуацию с Полтавой, когда команда вышла с первой лиги в высшую, и президент сказал, все. У нее нету, чего у нее нету, я так и не понял, но ребята все, вот сколько у нас футболистов. Дима Оленик, Дима Крапивной пришли с Полтавы к нам. Хоча ребята зараз могли б грати в вищій лізі. Як у тебе з особистим життям? Ну, у мене є дівчинка. Де ви познайомились? Ну, в Запорожжі я познайомились, мабуть, в соціальній сіті, коли ще контакт був доступен. Там ми познайомились. Не зачіпає той факт, що лайків в Інстаграм у неї там в рази більше, ніж у тебе? Ну, так вона ж дівчинка, звісно. Красива, я думаю. Ну, нормально, мені подобається. Ну, Ілля, хоч ти відмовчуєшся з приводу там нічного життя, після матчів не гуляєш. Все ж таки, алкоголь і футболісти – це тема дуже актуальна, є прикладів чимало. Найбільша кількість алкоголю, випитого тобою за один вечір? Та ні, я не любитель випити, прям. Та ну, не знаю, ну, бувало там, може бути, бутилочку пива вип'ю, там, і то це чисто расслабиться после игры, чтобы не сильно. Ну, а после одной бутылочки? Не, ну, не, я таким не увлекаюсь, скажу сразу. Дружины и подружки футболистов часто от хайпуют в Инстаграм за рахунок своих чоловіків. Твоя не така? Не, ну, наверное, когда я играл, как вы говорили, в высшей лиге, тогда фотографировалась в футболках, помню, была у нее фотография, там, металлисти она сфотографировалась. Наверное, я думаю, некоторые там подписчики тоже думают, ого, ничего себе там. Ну, наверное, было это на тот момент. Сейчас уже такого нет. Сейчас больше я, наверное, ей хапую. До речі, у Дубаях, коли ви були, у вас було таке фото, композиція там через обруч. Так, да, було діло. Щось дуже схоже на пропозицію. Ні, пропозиція була в прошлом году ще. Діяло предложення, так. Да. Пропозиція була і коли ж ви сіли? Ну, плануємо на наступне літо. Ти взагалі багато уваги приділяєш соцмережам? Так, в Інстаграмі довго сижу, мабуть. Могу часов, якщо в день брати, часа 4, мабуть, там сижу. Але ж там немає нічого почитати, там тільки фотографії. Що там, ну, історії смотрю, смотрю всякі інтересні відео, там прожрати можна. Ілля, бліц. Знаєш, що таке, да, так? Два варіанти, ти обираєш для себе прийнятний і обґрунтовуєш його. Гол у ворота Шахтаря на арені Львів чи гол у ворота Первомайська на Славутич арені? Ну, голови, ну, Шахтаря, мабуть. Чому? Для Металурга ти теж увійшов в історію як автор першого забитого м'яча міського футбольного клубу Металург. Ні, ну, відчуття немножко другі, звісно, в плані моралі якоїсь або душевного стану, то це гол ворота Шахтера намного. Ті емоції забути ти не можеш? Ні, ні, ніколи. Фінал чемпіонату світу з футболу по телевізору чи побачення з дівчиною? Фінал чемпіонату світу. А якщо так, фінал чемпіонату світу з футболу по телевізору чи побачення з дівчиною у Дубаї? Все одно в чемпіонат світу. Все рівно чемпіонат світу? Ну, звісно. Останній чемпіонат світу дивився? Так. Да, за кого болівав? Я за Португалію. За Португалію. Чемпіонів Європи. Далі. Світле чи темне? Світле. Смотря в чому. В одежді темно, мабуть. А якщо не одяг, а... Світле, так. Поліцейський з Рубльовки чи Слуга народу? Поліцейський з Рубльовки. Олег Таран чи Володимир Шаповалов? Да оба, мабуть, хороші люди. Але треба обрати одного. Я і тоді пропускаю цей вопрос. Добре, приймається. Пітер Крауч чи Артем Мілевський? Артем Мілевський. Чому? Ну, тому що він з України, як мінімум. І, ну, Пітер Крауч – це футболіст, звісно, відомий. Ну, и в мире, и в Европе, но Милевский ближе, мне кажется, по футболу мне интереснее на него, ну, за ним наблюдать было на тот момент, чем за Пітером Краучем. Ну, ти за амплуа ближче до Милевського чи до Крауча? Ну, я не такого росту, як Крауч, не такого телосложення. Наверное, ближе к Милевскому, но стараюсь как-то ближе к нему придерживаться. Після завершення кар'єри тренерська робота чи власний бізнес?
Не знаю, еще даже не думал об этом. Но ближе хотелось бы, конечно, потренировать, наверное, попробовать, как оно вообще. Если пойдет, то можно оставить, так сказать, в этом амплуа. Если нет, то искать себя в другом. Ну, в команді вже є приклади тренерської ліцензії, так, у вас? Ти сам не плануєш піти на курси? Та, ще рано. Ні, ще не планую. Ілля, дякую тобі за відверту розмову. На згадку залиш, будь ласка, нам свій автограф. Взагалі, на яких цікавих місцях тіла, чи взагалі, в принципі, тобі доводилося давати автограф? Там каких? Ну, скорее всего, это только на каких-то блокнотах. Ну, я ничего не дожил, наверное, до той ситуации, когда я буду где-то там на каких-то местах, как вы, наверное, думаете, тело. Нет, такого не было. Ну, я еще пришел к вам не с пустыми руками, как обычно. Я думаю, у вас разыгрывают какие-то призы. Сегодня я пришел с штанами Металлурга. Это вот такие вот. Ну, немножко теплые, возможно, кому-то понравится, кому-то нет, но Металлурга. І хотіли би, хотів би я, мабуть, розіграти би у вас їх. Ну давай, раз ти приніс, тоді самі розігруй. Да. Які умови конкурсу? Які умови? Ну, вопрос на засипку, так сказати, це, мабуть, з ким я живу на виїздах в кімнаті. Хто відповість? З ким із футболістів? З ким із футболістів проживаєш в одній кімнаті? Якщо відповідаєте, то приз буде ваш. Отже, той, хто перший в коментарях дасть правильну відповідь і отримає подарунок від нашого сьогоднішнього гостя. Ілля, бажаю тобі у другій частині сезону більше голів і обов'язково забити ворота Шахтаря і Ворскли, але у футболці Металлурга. Дякую вам большое. Дякую тобі за інтерв'ю.